Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині мило. Прийшло упаковане в такий великий коробці. Попередньо я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині в нас є. Це є прайс з переліком товару. Це є просто бумага. Її можна викинути. Так, це в нас касторове масло, його тут 1 літр. Там є етикетка, на етикетці вказано термін придатності до 7-19 року і країна-виробник Індія. Ось. Так, далі це є масло ши, рафіноване, його тут є 900 грам. Ось. Термін придатності до 2019 року, країна-виробник Німеччина. Пальмове масло, його також 900 грам. Термін придатності до 2019 року, країна-виробник Малайзія. Ось. І ще один батер. Це є кокосове масло. Його також 900 грам в цьому відерку. Термін придатності до 8 місяця 2019 року. Країна-виробник Малайзія. От. І ще у нас є такий пакуночок невеличкий. Так, це в нас масло зародків пшениці, 50 мл, країна-виробник Німеччина і термін придатності до 6 місяця 2019 року. Також ефірне масло грейпфрута, країна-виробник Німеччина, до 7-19 року термін придатності. І комплекс з фруктовими кислотами. Тут 25 мл, країна-виробник Німеччина і термін придатності до 6 місяця 2019 року. Ось таке замовлення було в мене в магазині Мило Опт. Всім дякую, пока!